За останні 2 місяці на Хмельниччині розікрадено 2 скіфські кургани, і це лише ті, про які стало відомо загалу і стосовно яких надійшли заяви у поліцію. Наскільки масове це явище загалом, і що ми, як суспільство, втрачаємо через чорних археологів? Про це нині у темі дня. Вітаємо всіх у студії наживо. Для вас працюють Олена Киміняш і Ольга Рибак. Долучайтеся до розмови про те, що нам залишили древні предки і що нищать їхні нащадки, говоримо нині із завідувачем відділу охорони пам'яток історії та культури у Хмельницькій області Сергієм Шпаковським та археологом Володимиром Захар'євим. Вітаю вас, панове. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Сергію, одразу окресліть нам, чи багато курганів на Хмельниччині і яких вони періодів? Станом на сьогодні у нас нараховується, мають пам'яткоохоронний статус, більше 100 пам'яток та об'єктів культурної спадщини, саме курганів, але серед них є і курганні групи, які включають від 2 до 300 курганів. Тобто ми можемо рахувати, що їх близько 1500 під охороною держави. В загальному. До яких періодів вони належать? Від доби бронзи, ранній залізний вік, і закінчується це добою Київської Русі. Це 12-13 століття, в нас тут саме закінчуються кургани. Пане Володимире, ви свого часу особисто брали участь у розкопках у складі археологічних експедицій. До якої історично цінної інформації тоді вдалося докопатись? В свій час я розкопував курган ранньозалізного віку, а взагалі я спеціалізувався на розкопках поховань давньоруського часу, включаючи і підкургані. Кожен з них несе свою інформацію. Я вам хочу сказати, що кожен курган, тому для нас цікаво, щоб археологи розкопали чим побільше курганів і могли зрівняти інформацію, яку там є, і зробити певні наукові висновки. Ну, а на жаль, ми бачимо, що поки в країні нема можливості тим займатися в великому об'ємі археологам, тим займаються чорні археологи. Та святе місце порожнім не буває, так? А скажіть, які цікаві артефакти ви знаходили тоді, коли робили розкопки? Ну, мова не про одні артефакти. Артефакти – це речі. А цікавий сам, взагалі, археологія – це наука, яка вивчає минуле на основі матеріальних решток. Тобто не тільки самих артефактів, а і, наприклад, візьмемо насип. В кургані. Він таїть дуже багато інформації. Це про те, як він насипаний, з чого він насипаний, чи є там додаткові якісь конструкції, як земляні, чи були раніше дерев'яні, а потім вони з часом зникли, чи кам'яні. Через те нам дорогий кожен насип, дорогий кожен курган. І те, що ми, наприклад, побачили біля Соколівки Ярмолинецького району, нас дуже вразило через те, що розкопали величезну яму, порозкидали все. Зараз ви говорите вже про чорних археологів, так. Ми переходимо вже до того, що це неофіційні. Очевидно, що вони орудують зовсім з іншою метою, не з тою, яку ви щойно озвучували. І додам, що впродовж цієї осені стало відомо про 2 розкопані ними кургани поблизу Меджибожа і Соколівки, про яку ви згадали, це Летичівський і Ярмолинецький райони. Пане Сергію, а як виявили ці от незаконні розкопки? Ну, біля ставниці за Меджибожем це дали місцеві жителі знати директору Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олегу Погорільцю. Ми зразу ж виїхали і встановили актом ту грабіжницькі розкопки. І зразу ж, це 8 листопада було, 9 листопада ми написали зразу ж на обласне управління поліції з додатками, з актами, які, в принципі, зараз я не буду говорити, що там фотосвітлина, акт і ще деякі дані, які для слідства. 25 листопада, коли ми повертались з пам'яткоохоронної розвідки, ми виявили, від траси видно розграбований курган біля Соколівки. І 26 листопада зразу ж акт фотосвітлини, облікову документацію, паспорт,
виніс смерть в натурі проект, ми зразу ж направили, і, мало того, охоронний договір, заключений Соколівською сільською радою, який діяв, направили до управління поліції області з метою належного розслідування. Обидва ці кургани мають пам'ятко-охоронний статус? Перший курган, він був у нас нововиявлений, в нього пам'ятко-охоронного статусу не було. Інший курган у нас з 1999 року є в об'єктах археології і має пам'ятко-охоронний статус згідно розпорядження Хмельницької облдержадміністрації. Ви згадали про пам'ятко-охоронну розвідку. Як часто вона проводиться в області і взагалі з якою метою? Щороку ми проводимо пам'ятко-охоронні розвідки і моніторинг земель історико-культурного призначення. Це не тільки кургани, це городища, поселення, це об'єкти архітектури, крім того ж, історія, мистецтво. Буквально щомісяця ми виїжджаємо, фіксуємо різні деталі, різні ситуації щодо тих чи інших об'єктів і пам'яток, в тому числі археології. А хто ще входить в ці в склад цих розвиток груп? Пам'яткоохоронці, крім того, ми залучаємо органи місцевого самоврядування до експедицій, громадські організації, також волонтерів навіть. От як видно із фото з місць цих незаконних розкопок в Ярмолинецькому районі, от довкола рілля, поле розорене, от місце, прямо скажемо, от мало схоже на курган в такому вигляді, як ми уявляємо. А межі його от винесені були в натурі, от якісь ознаки того, що це курган, там були? Звісно ж, його видно візуально зі сторони дороги. Межі в натурі винесено нами, буквально це в 2014 році зроблено і підготовлено вся документація. Мало того, там місцеві жителі знали, що він під охороною держави. І мене вражає оця їхня байдужість, що прямо під вікнами за 100 метрів від села копають, і вони ж це, мабуть, бачили, і ніхто не позвонив нам, не дав знати, ні на місці правоохоронним органам. На жаль, прикрі речі для нас. А от цікаво, як взагалі відрізнити курган, який несе в собі от історичну і культурну цінність, від звичайного пагорба, пане Володимире? Звичайно, ми хотіли би, що вище, то там ніби багато чого є. На жаль, в житті буває зовсім по-іншому. Наприклад, в сусідній Вінницькій області розкопали такий невеличкий курган, де знайшли поховання царів перед скіфського часу. Тобто все залежить від ситуації, який був задум в тих, хто робив це поховання, і потім які були природні умови і так далі. Я ще раз наголошую, що нам цікавий будь-який. І ми, звичайно, стараємося все, що можемо побачити своїм професійним оком, занести в щоденники, цю інформацію зберігати для нащадків. Але, на жаль, зараз виявляється, що коли ми раніше і при радянському періоді це все пропагували, то бачимо, що зараз отакі нечисті на совість люди використовують цю інформацію і, дякуючи тому, що мають доступ до техніки, копають те, що не належить їм. Скажіть, ви кажете, що все залежить і від природних умов, ну, стан, як збереглося, і від задуму. А от які, наскільки різними були задуми тих, хто в свої періоди, які ви вже називали, от, робив, здійснював ці поховання? Ну, і від чого вони залежали? Перше залежало від того, наскільки була багата і значима людина в суспільстві на той момент. Робили високі кургани, як то в Єгипті. Тобто, робили... чим більше значення мала та людина в той час, тим вищий курган? Чи ні? Можемо думати, що так. Бачимо по матеріалах, які розкопували, бо ж багато курганів розкопується якраз в степу. Тут лісостепу, їх не так багато, через те вони для нас, для археологів, дуже дорогі, як джерело інформації. Однак, знову ж, сам насип, він міг бути високий і через те, що вкладалися якісь світоглядні думки, в жреців вкладали і суспільство. Знаєте, є деякі кургани, які в насипах мають, наприклад, фігури змії.
культове значення. Це, звичайно, в нас поки що не виявлено на нашій території, але на території степу виявлені. Зате в нас виявлено не те, що не тільки одні поховання, скажімо, під курганом, а були і святилища під курганом. І от зараз дуже хотілося б знайти ще декілька об'єктів, щоб підтвердити з приводу цих святилищ, які ж вони були насправді. А от чи є така можливість, пане Сергію, знаходити ще нові об'єкти в наш час? Звісно ж є, тому що вони, враховуючи величезний об'єм археологічних пам'яток і об'єктів Хмельниччини, у нас на обліку знаходиться 256 пам'яток місцевого значення, з них 11 національного значення і близько тисячі щойно виявлених об'єктів археології, над якими ми працюємо, робимо облікову документацію. Ну і за нашими підрахунками, ще близько тисячі різних поселень, городищ, в тому числі і курганів, вони не зафіксовані, враховуючи і людський фактор, і територію, яка білі плями у нас є навіть при 21 столітті у Хмельницькій області. Але мало досліджені. Але є можливість ще їх виявляти і фіксувати все ж таки? Ну, звісно ж, ми виїжджаємо і фіксуємо, наносимо це все на карти, розробляємо облікову документацію, ось, і ставимо їх під охорону держави. От впродовж останнього року скільки було таких об'єктів виявлено і зафіксовано? Ну, наприклад, татарське поселення біля Кам'янця. Всі про нього знали, але чомусь ніколи до нього, враховуючи, що воно під замком, не доходили руки в археологів, що в Радянському Союзі, що за часів Незалежної України. Станом на сьогодні ми проводимо це в реєстр. Ну, а з Володимиром Анатолійовичем протягом останніх, по суті, 5 років нами зафіксовано близько 50 курганів. Це Старосинявський район, це Летичівський район, які навіть видно з автошляхів, але завжди їх науковці чомусь обминали. Ми їх виміряли, обміри зробили, описи і включили навіть в науковий обіг вперше деякі. А от після розпаювання у земель з курганами, можливо, з'явилися власники. Чи може бути таке, що вони навіть не здогадуються, що на їхній території, от на землях, які їм дісталися, що є от кургани, які взагалі не можна рухати? В деякій мірі так, але ці пам'ятки і об'єкти, які в нас на обліку, переліки ми всі відправили органам місцевого самоврядування, в громадах вони є, і, в принципі, проводимо роботу щодо інформування. Але, на жаль, половина курганів, які знаходяться на землях сільськогосподарського призначення, вони розорені станом на сьогодні, розорюються і надалі. Ось, прикро. Ми працюємо, щоб виправити цю ситуацію. От. Ну і щодо інших земель, знаходяться і в лісах, в тому числі, підписуємо охоронні договори, їх станом на сьогодні у нас більше тисячі підписано на пам'ятки та об'єкти археології з органами місцевого самоврядування. Але, на жаль, не завжди охоронний договір, який попадає і лежить в сільській раді, на прикладі Соколівки, я кажу, приносить дійсно охорону належну. Цікаво дізнатися, що в тому охоронному договорі. Там прописано, хто має здійснювати охорону цього? Там прописано. І хто? Орган місцевого самоврядування. В даному випадку це сільська рада. Ми повинні пробуджувати в собі громадянина і пробуджувати в собі патріота. Не жити за тими принципами, що моя хата з краю. Знаєте, радянський період вже минув. Це тоді хтось десь звідкись повинен був приходити і нам щось давати. Якщо ми говоримо сьогодні про те, що ми змінюємося, змінюється держава, то треба, щоб змінювалися ми. Так, нелегкі часи, але треба починати з себе. Повірте, я не вірю, що ніхто не бачив і не чув, що копали біля Соколівки. Ну, тим більше, як ви кажете, що це буквально за сотню метрів від хат, і навіть по фотографіях видно, що там тут розкопка, там будинки. Керівник археологічних експедицій, доцент кафедри Кам'янець-Подільського Національного університету імені Огієнка Анатолій Гуцал
Займався розкопками курганів на Городоччині раніше, починаючи з 2007-го, впродовж кількох років, і в цьому році працював поблизу Сатанова. Чоловік наголошує, що чорні археологи ведуть себе вкрай зухвало, а розкрадання курганів – це масове явище. Про це розповів телефоном. Кілька років ми працювали в Городоцькому районі. Власне, причиною цього нашого перебування там була якраз ситуація з пограбуванням курганів в районі містечка Саданове, де були великі кургани, кургани, які були пограбовані ямами на 4-5 метрів глибиною. При загальної площі десь там 4-5 метрів. Уявіть собі, як вони працюють. Вони добре оснащені, знають, що робити. Вони стежать за літературою, вони проводять свої сходки, конференції всякі. Часто вони працюють в експедиції, якщо набратися певного досвіду. І в Городоцькому районі, наприклад, цього року ми працювали в селі Куплин. Там на горі 4 кургани. Всі вони пограбовані. Свій час, давно вже. Але видно, інтерес не згасає. І приходяться нові грабіжники. Цього року навіть тоді, коли ми проводили до дослідження такого одного кургану пограбованого, навіть в той час, коли ми там працювали, з перервами між нашою роботою, туди приходили грабіжники, викопували величезні ями, і ми можемо тільки здогадуватися, що попадає в їхні руки. Грабіжники полюють головним чином за металом, а такі більш зв'язкові речі, як кераміка, їх цікавлять менше. Тим більше, що вона вся побита, і з нею треба довго працювати, щоб привести її до ладу. Та нам в основному дістається кераміка і те, що вони не встигли забрати. Але я кажу, що пограбування масове. Городоцький район, ну там він грабується вже тільки те, що я знаю, років 15. Ми почули про Городоцький район. Пане Сергію, чи можна так само сказати про масовість цих пограбувань от в інших районах області? Не тільки в інших районах області. В основному масово почалося, коли на державному рівні колекціонерство набуло таких масштабних об'ємів з Києва і закінчуючи містами і районами. Ну, 2005-2007 рік там була хвиля оцих грабіжницьких таких розкопків по всій країні, і в тому числі оце, що говорив Анатолій Федорович Гуцал, тоді був пограбований в 2007 році унікальний скіфський курган біля Сатанова, ось, що зафіксовано актами пам'яткоохоронців. Ось. Ну і зараз це, мабуть, що якийсь уже п'ятий такий виток оцієї грабіжницької вакханалії суто по курганах. Грабують по всій країні, ми це знаємо, спілкуючись з колегами на конференціях наукових, вони діляться з нами цією інформацією. Пане Володимире, от що особливо цінного от в історичному, культурному контексті бережуть кургани, от без чого ми ризикуємо залишитись, якщо таке буде продовжуватися далі? Ми залишимося без інформації. В першу чергу. Ну і само собою залишимося без певних артефактів. Знову ж говорив старший колега про те, що грабують металеве, бо зараз є апарати, які те відчувають, і вони це роблять. Ми сподіваємося на те, що в державі все-таки з часом буде кращий порядок, закінчиться війна. І тоді ті органи, які мали б ловити тих, хто порушує законодавство, займуться тим впритул. Поки що вони зайняті дещо іншим. Однак, як на мене, ведеться облік і кожному буде воздано в свій час. Однак, на жаль, втратиться та інформація, тому що коли ми розкопуємо, ми не копаємо лопатами. Ми копаємо ножиками, щіточками, розчищаємо, ми все фіксуємо, малюємо, фотографуємо, описуємо. І так зберігається інформація. Ну, сподіваємося, що не все встигнуть розкопати. Хоча це дуже серце обливається. Це офіційні археологи щіточками, так. А ті чорні археологи, от як бачимо з фотографії, то там не тільки лопатами, напевно, копають, а й техніку застосовують, так? Ну, звісно ж, судячи з тих ям, що ми побачили, то копали і бур використовували, і там сліди від коліс, можливо, навіть тракторці оці перевозили і розкопували тракторця. Між тим, у Кримінальному кодексі України є стаття 298 «Знищення, руйнування або пошкодження пам'яток, об'єктів культурної спадщини та самовільне проведення пошукових робіт на археологічній пам'ятці». Що вона передбачає, послухаємо.
Умисне незаконне знищення, руйнування або пошкодження пам'яток об'єктів культурної спадщини карається штрафом до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням волі на строк до 3 років. Діяння, передбачені частинами 1 або 2 цієї статті, вчинені службовою особою з використанням службового становища, караються позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. От ми почули про це, а є ще стаття 297 «Наруга над могилою». Кургани – це ж теж могили, ну, але давні дуже давні. Могили, але розповсюджується на кургани теж ця стаття? Ну, я думаю, що якщо ми затримаємо по факту, то цих дві статті буде в роботі. Зараз ми працюємо над створенням робочої групи спільно з правоохоронними органами, щоб виїжджати, робити рейди і затримувати на гарячому грабіжників за їх мародерство. І маємо запитання у Фейсбук від Михайла Цимбалюка. Чи відслідковуєте ви аукціони і сайти продажу старожитностей, які, ймовірно, вкрадені у нашій історії? Нашої історії? Частково відслідковуємо. І є люди із заповідників, які це роблять. Ну, на жаль, там йдуть, в тому числі, з Хмельницької, з Вінницької областей, досить унікальні артефакти на чорний ринок. Ну, але це повинно слідкувати правоохоронні органи і дивитися, і цілком можна прикрити взагалі цей сайт, на мою особисту думку. От стосовно правоохоронних органів, от як часто пам'яткоохоронці фіксують факти розкрадання і подають заяви в поліцію? Сьогодні ми про два випадки говоримо, а загалом? Загалом щороку ми фіксуємо такі речі і подаємо. У 2016 році це Городище Михнів, Ізяславський район. Ми виїжджали спільно з Володимиром Анатолійовичем, з прокуратурою місцевою і теж були подання. 2017 рік – поселення Трипільський Сокіл Кам'янець-Подільського району. Те саме. Ось. Але чомусь нікого, нічого там не затримали. Немає покараних. Результатів немає. А скажіть, будь ласка, те, що стосується сільрад, з якими підписано охоронні договори, чи були випадки, що вони подавали заяви в поліції впродовж останніх років? Чи вам такі відомі? Ну, було кілька дзвінків, в тому числі з Городоцького району і з інших районів щодо порушень. Ось, ми виїжджали і теж констатували ці факти. Але, на жаль, необхідно більш активніше працювати громадам щодо збереження пам'яток. Тому що це від слова пам'ять, це наша власна історія. Це дійсно така культурна спадщина, яку ми можемо презентувати не тільки на всеукраїнському вимірі, а і проекти подавати в міжнародне середовище. Це є унікальні речі, кургани. Прес-секретар Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега повідомила, що стосовно останнього випадку розкрадання кургану в Ярмолинецькому районі, тільки сьогодні слідчий отримав матеріали, наразі їх розбирає, збирає докази. До кінця тижня має з'явитись інформація стосовно цього розслідування. І, сподіваємось, це буде приводом для продовження теми про розкрадання курганів. І, фактично, як ми почули, нищення нашої ж прадавньої історії. А на сьогодні це все. Я дякую вам за участь у передачі. Дякую вам, шановні, за увагу. Завтра о цій же порі чекатиму вас з новою темою. Нехай щастить!